Українські перевізники відклали на 3 дні перекриття кордону з Україною. Приватизація Волиньторфу. Державу нагріли на 100 мільйонів. Самі у себе позичили, самі себе банкрутують. Реалії Волинського суду. Видали кредити і не знають кому. Банківська чудосія. До вашої уваги випуск новин п'ятниці. У студії «Аверсу» працює Юлія Остапович. Мої вітання. Луцька громада в жалобі. На війні загинули 2 захисників – Олександр Козак та Максим Баєв. Уродженець села Княгининок Олександр Козак був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини. Молодший сержант Олександр Козак загинув 24 жовтня цього року під час виконання бойового завдання в районі населених пунктів Лукашівка та Олександрівка Сумської області. Максим Баєв проживав у Луцьку як внутрішньопереміщена особа. Був призваний на військову службу по мобілізації 24 червня минулого року до складу військової частини на посаду кулеметника штурмової роти. Загинув солдат Максим Баєв наприкінці жовтня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Урожайне Донецької області. На війні поліг захисник з Нововолинська Валерій Зенченко. Воїн загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Інформацію щодо прибуття тіла та чину похорону повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. Знайшли зброю та боєприпаси. З власних джерел нам стало відомо, що сьогодні упродовж дня у кількох громадських активістів Волині проводили обшуки. У їхніх помешканнях нібито знайшли чимало незареєстрованої зброї та вибухівку. Більше інформації щодо обшуків повідомимо згодом. Наразі очікуємо офіційних коментарів поліції. В електронній черзі на перетин кордону, до прикладу, на митному пункті пропуску Ягодин-Дрогузьк наразі зареєстровано майже 7 тисяч авто. Кожен з водіїв напружено спостерігає за ситуацією на кордоні. Анонсована на сьогодні акція протесту перевізників Республіки Польща перенесена. Сьогодні можу точно сказати, що 3 листопада митний пост Ягодин працює у штатному режимі і оформляє ті вантажі, які прибувають з електронної черги. І за даними польських колег, ніби як і 4 і 5 листопада так само працюватиме, тому що свою акцію, яку попередньо анонсували на 3 листопада, польські перевізники перенесли на 6 листопада. Ми побачимо, як воно буде в понеділок, через те, що з обох сторін, з української, і з польської, державні інституції працюють над тим, аби все-таки того страйку не було. Тож, на вихідні далекобійники можуть виїздити в дорогу згідно своєї черги. Хвилюватись не варто через протести пасажирам, які їдуть за кордон не на вантажівці. Ця акція, за словами польських страйкарів, стосується виключно і тільки вантажних перевезень. Люди, пасажири, які їдуть автобусами, можливо, або там легковими автомобілями через інші пункти пропуску, за словами ініціаторів страйку, не будуть страждати. Суд наклав арешт на майно державного підприємства «Волиньторф». Річ у тім, що ДБР має сумніви прозорості проведення аукціону щодо приватизації згаданого підприємства. Слідчі переконані, що службові особи Фонду державного майна в змові з представниками фірми, яка викупила підприємство, занизили вартість «Волиньторфу». У зв'язку з цим відкрили кримінальне провадження. За попередньою оцінкою, ринкова вартість державного підприємства «Волиньторф» становить орієнтовно 320 мільйонів гривень. Натомість підприємству «Агробіостандарт», яке було єдиним учасником торгів, вдалося придбати його за 212 мільйонів. Є підозра, що державу могли нагріти щонайменше на 100 мільйонів гривень.
У середині вересня фонд Держмайна України виставив на приватизацію державне підприємство «Волиньторф». Стартову ціну означили на рівні 190 мільйонів гривень. 6 жовтня відбувся сам приватизаційний аукціон. У фонді Державного майна України повідомили, що лише один інвестор виявив бажання стати власником підприємства. Пропозицію подав лише один потенційний інвестор. У відповідності з законодавством він і має право придбати актив шляхом викупу. Державне підприємство «Волиньторф» придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Агробіостандарт». Останні за «Волиньторф» запропонували 212 мільйонів гривень. Згідно даних системи «Ю-Контрол», засновниками «Агробіостандарт» значаться кіпрська компанія і депутат Київради Костянтин Бровченко. Кінцевий бенефіціарний власник підприємства – В'ячеслав Супруненко. Останній – екс-зять бувшого мера Києва Леоніда Черновецького. Свого часу Супруненко був і депутатом Київради. А іще чоловіка у 2011 році за розбійний напад розшукував Інтерпол. У 2014 році його зняли з розшуку. Нині він затятий бізнесмен фірми з орбіти В'ячеслава Супруненка і його брата Олександра активно скуповують держпідприємства. Черговим надбанням стало підприємство «Волиньторф». Інвестор запропонував за державне підприємство 212,2 мільйона гривень. На цю суму також буде нараховане ПДВ в розмірі 20%. Таким чином, остаточна сума, яку він має сплатити за об'єкт, складає 254,7 мільйона гривень. Державне підприємство «Волиньторф» продали 6 жовтня, а уже 19 жовтня Державне бюро розслідувань відкрило кримінал. Така інформація нам стала відома з власних джерел. Слідчі підозрюють, що службові особи Фонду державного майна вступили в змову з фірмою, яка придбала підприємство. Державне підприємство нібито продали за заниженою вартістю. Деталі цієї справи дізнаємося з судової ухвали. Не провівши оцінку єдиного майнового комплексу ДП «Волиньторф», його стартова ціна аукціонною комісією визначена на рівні балансової вартості активів об'єкта малої приватизації – 190 мільйонів 194 тисячі 506 гривень. Слідчі, наводячи конкретні цифри, зауважують, що державне підприємство «Волиньторф» працювало та працює прибутково. Та вказують, що за попередньою оцінкою ринкова вартість підприємства може становити 315-320 мільйонів гривень. Нагадаємо, продали його за 212 мільйонів гривень. Для встановлення ринкової вартості майна «Волиньторфу» у кримінальному провадженні призначено комплексну судово-оціночну експертизу. 26 жовтня за клопотанням прокурора Печерський районний суд майно «Волиньторфу» арештував. Що ж буде з держпідприємством? Чи встигли покупці заплатити за нього кошти? Та й загалом, як цю історію бачать у самому фонді держмайна? Щоб отримати відповіді на ці питання, там нам рекомендують надіслати інформаційний запит. Така інформація не потребує залучення фахівців конкретних, які володіють такою інформацією, ну, в прес-службі не знаходиться. Тому ми швиденько можемо це передати і розглянути в законний час. У вас є 5 днів, так, відповідно до чинного законодавства. Директор державного підприємства «Волиньторф» Іван Киричик зазначив, що підприємство нині продовжує працювати. За його словами, власник держпідприємства поки не змінився. Щодо згаданого кримінального провадження, то зазначає, що знає про ухвалу суду про арешт майна «Волиньторфу». Більше деталей щодо провадження, запевняє, не знає. Такого, щоб арешту, немає. Бачив я ухвалу суду тільки, це все, що я бачив по цій справі, а далі поки рухів ніяких не було, не знаю. Ухвала опублікована в інтернеті, це все, що я бачив з цього всього питання. Чи фігуруєте ви у тому кримінальному провадженні? Ну, я відношення до продажу, до того всього не маю ніякого. Є фонд держмайна, який є балансотримачем на сьогоднішній день. Процедуру приватизації також здійснює фонд держмайна. Тому десь якесь відношення до приватизації, до якихось інших моментів я абсолютно не маю ніяких. Я оце все дізнаюся тільки з
інтернету, з того, що десь це. На сьогоднішній день фонд держмайна, мабуть, вже з місяць часу на зв'язок не виходить ніяких не вказівок, ніяких, навіть звітності ніякої не це. На протязі місяця вони від нас не вимагають. Всі процедури проводив фонд держмайна. Разом з тим каже, що підприємство «Агробіостандарт», яке купило «Волиньторф», нібито днями заплатило кошти за держпідприємство. Вони заплатили гроші, перерахували за підприємство чи ні? Бачив так же само в інтернеті, що кошти були проплачені вчора, здається. На Волині довгий час відстоювали позицію, що підприємство «Волиньторф» залишалося у власності держави. Це підприємство прибуткове і є стратегічним для Волині, бо торфобрикетом отоплюється чимала кількість комунальних і не тільки закладів. Разом з тим там працює багато людей, загалом 300 осіб. Волинська обласна рада, місцеві органи влади, волинські нардепи і працівники «Волиньторфу» неодноразово спрямовували звернення до Києва, аби підприємство виключили із списку на приватизацію. Область навіть була готова взяти стратегічне підприємство на свій баланс. Щоправда, у держави інше бачення щодо того, у власності кого має бути згадане підприємство. Якщо для Волині підприємство є стратегічним, то для держави, певне, черговим товаром. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин «На часі». У Волинському господарському суді банкрутується компанія зі статутним капіталом у майже 40 мільйонів гривень і з боргами в майже 110 мільйонів. Щоправда, у підприємства кредитора і боржника в бенефіціарах один і той самий чоловік. Фактично, самі у себе позичили і самі себе банкрутують. Банкрутство на Волині та й в Україні зараз звичне діло. Ця процедура дозволяє отримати індульгенцію від держави тим, хто, наприклад, не сплачує податки, або ж тим, хто бере позики в банку та не повертає їх. Одним словом, це чудова лазівка для різних оборудок, які в міру законодавчих моментів зараз навіть не назвеш незаконними. Адже скосити борги тепер можна відносно у правовий спосіб. Не всім, звичайно, адже простий позичальник в банку через елементарну кредитку може потрапити у боргову кабалу на довгі роки. Інша справа, коли мова йде про мільйони. Такі борги – це вже вагома причина збанкрутуватися і нікому нічого не повертати. У Волинському господарському суді зараз банкрутується товариство з обмеженою відповідальністю «Лутекс». Ця компанія декларує 39 мільйонів гривень статутного капіталу. Якщо вірити реєстрам, вона заборгувала податків на 1 мільйон 800 тисяч гривень. Проте основним кредитором фірми є інше підприємство – «Трокмаркет». «Трокмаркет» виставляє кредиторські вимоги до ТОВ «Лутекс» на суму 109 мільйонів 800 тисяч гривень. Що цікаво, в бенефіціарах боржника та кредитора одна й та сама людина. Такий собі Колотилін Валентин Юрійович. І хоча банкрутуюча фірма «Лутекс» має статутного капіталу 39 мільйонів гривень, а її кредитор – лише 1 мільйон 900, це не завадило в рази менші за фінансовими можливостями компанії нібито позичити майбутньому банкруту майже 110 мільйонів гривень. Вже на сьогодні справа про банкрутство, скоріше за все, буде лише процедурним питанням, незважаючи на те, що по факту компанії з одним і тим самим власником, за логікою речей, не мали б самі себе банкрутувати. За ним зареєстровано на сьогодні 47 компаній, де він був або ж є бенефіціаром, підписантом чи директором. Ми спробували зв'язатися з цим мегабізнесменом за номерами, зазначеними в реєстрах, і один з них відповів. Програма GetContact показує, що даний номер підписаний як Валентин Колотилін, але співрозмовник заперечує, що це він. Я шукаю Колотиліна Валентина Юрійовича. А для чого ви його шукаєте? А це ви? Ні, для чого шукаєте? Маю до нього відношення, знаю його дуже. Ага, дивіться, справа в тому, що ми журналісти, ми сьогодні слухаємо про банкрутство справа його компанії, то нам цікаво з ним зустрітися. А яка компанія? Компанія «Лутекс», про яку йде мова, так як і решта компанії, зареєстрована за адресами, які дуже важко знайти. Але ми все-таки спробували. Добрий день! Скажіть, це «Rent Group Луцьк» компанія? Ні. Як ви кажете? «Rent Group Луцьк». Ні, це компанія. А як називається? «Юніка».
А скажіть, а такий Колотилін Валентин Юрійович вас працює? Навіть не знаю. Я такої компанії взагалі тут не помічав. Тобто я не чув про неї. Можливо, там далі, якщо це ви на авіаторів 2, то це не тільки оце приміщення, а авіаторів 2 там далі. Ренд груп Луцьк знаходиться. Я не знаю. Це авіаторів 2? Так. Да. А тут а ще де ця адреса? У нас авіаторів 2. Багато підприємств, так? Б чи як там, не знаю. 2Б. Ну я точно не скажу, яка цифра. Угу. Але не чули про таку компанію, Ренд груп Луцьк. Ні, я щось не чув. А такий Колотилін Валентин Юрійович. Та не чули. Не чули. Ми щойно шукали компанію «Оренду груп Луцьк», яка теж зареєстрована на Колотиліна Валентина Юрійовича. Вся складність цієї адреси, місця реєстрації, це те, що буквально вона тягнеться вздовж усієї вулиці, і тут багато підприємств. Зазначу, ми їх обійшли всі. Ніхто про такого чоловіка, як Колотилін Валентин Юрійович, не чув, і про його фірму теж. «Лутекс». А, «Лутекс». Ну, сьогодні його в місті немає. А що ви хочете в нього запитати? Ну, просто справа в тому, у нього дуже багато на нього зареєстровано компанію. Хочемо про них трохи розпитати. Давайте якось другий раз, боже, він приїде, я би передав. А ви можете представитись нам? Бо цікаво. Ні, не можу, поки що не можу. А чому? Наш інкогніто вперто не бажав ані представлятися, ані розповідати про свій бізнес-пул 47 фірм. А пошуки компанії, яка банкрутує з боргом майже у 110 мільйонів гривень, не увінчалися успіхом. А вся вулиця. Вся вулиця. Це бивший завод меланжевий, і він така адреса була, Карбишева 2. Ага, і тут дуже багато підприємств. А що вас цікавить? Підприємство «Лутекс». Не чули? Це... Мабуть, вам потрібно звернутися на прохідну меланжового завода, туди назад звернутися. Там у них десятки і десятки тих фірм в оренді. А де ти меланжовий? Ви як назад, бо проїдете, там гарну площу таку зробили зараз. Угу. Магазинчик на вулиці. І там видно центральний вхід меланжового заводу. Добре, дякую. Дуже багато в оренду здають, а адреса вся вулиця одна і та ж. Добре. Ну і, власне, ми шукали підприємство «Лутекс», яке і банкрутується у господарському суді, але, на жаль, ми не змогли його також знайти, адже воно розміщено за адресою, яка займає буквально цілий мікрорайон у Луцьку. Ну, просто тут така цікава справа, розумієте, оцей «Лутекс» банкрутується і... Тобто одразу журналісти, одразу якісь такі... І дивіться, акредитор підприємства «Трокмаркет», тобто позичило йому якісь, напевно, кошти. Але в тому самому підприємстві позичальники той самий Колотилін є директором. Так. Так? А як так? Він сам себе кредитує, сам себе бере в борг і сам себе потім банкрутує? От дивіться, давайте би зробив з вами так. Це такі питання, які треба задавати не тільки журналістам, а тоді мають бути, мабуть, якісь органи, які мають ці питання задавати. Не можемо не погодитися, що цими питаннями повинні зацікавитися органи, які стоять на сторожі економічної безпеки країни. Проте, якщо заглянути у реєстри господарських судів, ми знайдемо подібних справ дуже багато. У нашому випадку ми припускаємо, що позика 110 мільйонів гривень, яка відбулася між кредитором і банкрутуючим підприємством, є фіктивною для того, щоб ліквідувати боржника і списати усі його інші борги. А Валентин Колотилін, ми припускаємо, цілком можливо, є всього лише почесним директором. Такий собі весільний генерал серед банкротів. Мені цікаво, що це за такий бізнесмен, якого я не знаю в місті. Якби ми всіх таких відомих бізнесменів знаємо, хто має стільки багато підприємств. Будемо тоді вас знайомити з ним, раз ви його не знаєте. Я думаю, що треба вам... Треба, от ви такий журналіст, то ж немає ні в кого ніяких там секретів, тайн і так далі. Це ж... Ну і борги такі солідні, з якими банкрутуються, там мільйони... Борги солідні, з якими банкрутуються. Ну, я думаю, що зі всіми цими боргами розберемося.
не то, що там хтось там щось не збирається платити там чи ще щось. До слова, Колотилін Валентин Юрійович, як виявилося, настільки рідкісний збіг ініціалів і прізвища, що український Google двійників не видає зовсім. З точно таким ім'ям по батькові та прізвищем ми знаходимо людину на сторінках судової влади України. Він є фігурантом двох кримінальних проваджень, по одному з яких у 2011 році навіть є вирок. Ну, а ви хто? Можете представитись? Ні, не можу поки що вам представитись. Ну, а чому так? За компанією ваш номер закріплений. Ну, це ж номер може передаватися. Він ж не то, що закріплений. Там, от ми його закріпили там, за одного людину. Сьогодні мій, завтра другий, післязавтра третій може бути номер. От. Тим більше фірма не маленька. А чим займається ця фірма? О, Господи. Давайте ми з вами зараз не будемо говорити. Будь ласка, я вас прошу. Ви так все хочете знати за одну секунду. Ви мені скажіть конкретно, що вас цікавить? Чим займається фірма, яка банкрутується? Так, да. Чим займається? Ну, я ж кажу, є органи, які мають цим займатися. Давайте ви їх тоді все розкажу. Не вам, а органам. Ну і якщо Валентин Колотилін це прізвище нам мало про що говорить, то серед партнерів Колотиліна ми зустрічаємо доволі таки відомих людей. Ось, до прикладу, в компанії Quintex.com, яку засновував Колотилін, керівником був відомий луцький ресторатор Едуард Полячик. Згодом його рідний брат Леонід Полячик перезаснував цю фірму. А з фірмою Onyx Service Group історія навпаки. Леонід Полячик – засновник, а на Колотиліна цю фірму вже перереєстрували. Випливає ще одна родина відомих бізнесменів. У фірмі «Елька», де був засновником Колотилін, ми знаходимо Наталію Юріївну Крупиву. Підозрюємо, що це дружина відомого луцького бізнесмена Олександра Ананійовича Крупиви. Сам Олександр Крупива разом з Леонідом Полячиком були бенефіціарами компанії «Енерготрейд», яку згодом перереєстрували знову ж таки на Валентина Колотиліна. А брат Олександра Крупиви, В'ячеслав Крупива, є разом з Колотиліним бенефіціарами підприємства «Хімпостачстандарт». І, до речі, про фірму «Лутекс», яка банкрутується. Ще не так давно там власником був В'ячеслав Крупива, але фірму переписали на Колотиліна. Не тяжко скласти ці пазли в одну картинку, адже власники фірм навіть не намагаються сховати кінці у воду. А навіщо, якщо і так все проходить гладко? Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Чи можна взяти у банку майже 100 тисяч доларів кредиту і не повертати його? Думаєте, таке неможливо? Помиляєтесь? Лише уявіть. Ви приходите в банк, берете чималий кредит, а через кілька років заявляєте, що то не ви підписували договір. А хто ж тоді? Нібито якась невідома особа підробила ваш підпис, і вуаля, з вас уже як з гуски вода. Подібна оказія сталася в селищі Ратне на Волині. Там Ощадбанк у 2007-му видав майже 500 000 гривень кредиту. Курс долара тоді був ще в межах 5 гривень. Пройшло часу, і чоловік заявив, що підпис в кредитному договорі не його. Найцікавіше те, як сам банк та поліція розплутували цю загадку, бо ж нині закривають кримінальну справу. Чи може банк не знати, хто ставив підпис на кредитному договорі, та ще й на таку солідну суму, дивина та й годі? Невже може будь-яка людина прийти до банку, взяти кредит і потім бути невстановленою особою? Ну, як банк не може встановити особу? Ви не зрозуміли взагалі суті справи чи суті нашої заяви, коли ми зверталися про порушення кримінальної справи. Там попередньо було багато рішень. Це непроста справа, яку не можна розказати буквально за 2 хвилини. Брати кредит, схоже, приходило подружжя із Ратного, а через якийсь час чоловік заявив, що на кредитному договорі не його підпис. Представниця банку каже, що договір було визнано недійсним. Кредит брала встановлена особа, є позичальник, який в подальшому зазначив, що він не підписував, і суд не дослідив, можливо, повністю. В подальшому було це підпис, вніше договір був визнаний недійсним, оскільки була не встановлена особа, яка підписувала. Слідство не встановило особу. Все. Чоловік зратного самого? Чоловік і жінка. Але може підприємці якісь чи ні? Може.
Як чуємо у суді, спочатку жінка цього, так би мовити, позичальника сплачувала банку якісь мізерні кошти. Тож кілька років ніби усе виглядало, як годиться. Більше подробиць представниця Ощадбанку не розповідає. Мовляв, банківська таємниця, та й не володіє всією інформацією. Сплатили дуже мало. Майже там, я кажу вам, я не пам'ятаю, сплатили там якусь там дуже маленьку частинку на початку. Потім перестали платити. Після того, як було визнано це договір невіст. Це 2013 рік. З 2013 року нічого не було. Найцікавіше те, що кримінальне провадження відкрили аж через 6 років після оформлення кредиту. 10 років і слідчі, і банк носилися з цією справою, як з писаною торбою, поки цьогоріч Ратнівський райсуд її не закрив. Правоохоронці кажуть, що так і не встановили, хто ж підписував договір. Лише в 2013 році було внесено відомості до ЄРДР за події, які мали місце 15 листопада 2007 року. Ну і ви як професійний учасник, які строки давності? Я так не можу сказати. 3 роки. Строки давності сплили в 2010 році. Що можна робити після спливу з кількох років, коли закінчились строки давності? Справа в тому, що слідство продовжувалося протягом 2017 року, де Ощадний банк неодноразово наголошував слідчому про те, що ним не виконуються певні дії. Суддя, схоже, дивується, а що ж весь той час робив сам банк? Чого ви кажете, що щось не так робив орган досудового розслідування, коли ваша установа звернулася лише з заявою після 3 років спливу строків давності? Не в 2007-му, не в 2009-му, не в 10-му, а лише в 13-му. Ми звернулися тоді, коли нам стало відомо. Коли стало відомо про порушення якихось прав інтересів банку. Невже така солідна фінансова установа не може вивести пуття, хто ж в її стінах ставив підпис на кредитному договорі? А сам банк? Ну, напевно ж, є і система відеонагляду, і система якась перевірити, хто видавав той кредит, хто приходив, чи справді та особа той чоловік був. Я не надію таку інформацію зараз. Чи могло це бути спланованою схемою наживи, чи то так для когось співпали банківські зорі, так і залишається загадкою. Кримінальну справу таки закривають. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі. Зима близько, тож підготовка до холодів зоопарку Луцька нині активізувалась. Утеплюють вольєри та запасаються кормами. Тут готуються до всього, тож і генератори у звіринцю є. Як зимуватимуть тваринки, улюбленці відвідувачів зоопарку, у сюжеті Віри Шевчук. У працівників Луцького зоопарку турбот вистачає щодня. Директорка комунального підприємства каже, до холодної пори тут готуються заздалегідь. Підготовка до зими починається із самого початку літа, тому що це йде заготовля сіна основного продукту, заготовля зернових, підготовка вольєрів, знову ж таки розміщення тварин на зимовий період, щоб їм було комфортно, продумування, як зоопарк буде працювати у зимовий період у зв'язку із скороченням світлового дня. Людмила Денисенко додає, пам'ятаючи про минулу зиму та блекаути, про генератори теж не забули. Так як основне джерело тепла – це йде від електрики, то перевіряються генератори. Зоопарк має 3 генератори. Один, який невеличкий, підключений для потреб адміністрації зоопарку, це і робота з комп'ютерами. 2 великі генератори підключено по вольєрам теплолюбивих тварин, таких як лемури, примати. Протягом літа деякі вольєри вони розбиралися, додатково утеплювалися, піднімалися вище рівня землі, роботи тривали і зараз заготівлено навіть сухого опалого листя, яке для декого слугує як матеріалом для облаштування барлогу, такі як ведмеді, тому що тепла погода дає їм можливість довше погуляти, вони ще не впадають у зимову сплячку. Для інших тварин забезпечуються будиночки, щоб вони могли у разі снігу чи холоду мали де сховатися. Разом із постійними мешканцями зоопарку тут зимуватимуть і підкинуті тваринки. З початку року їх тут прихистили 255. Працівники звіринцю кажуть, набагато краще, коли люди спочатку питають, чи зможуть тут подбати про звірятко або птаха, а не просто підкидають живе створіння під ворота.
Принесла дитина, в них кіцька відмовилася від маленького котенятка, і ну, вони щось там були спроби в них по вигодовуванню таке, ну, куплене молоком, але так як воно їм не підходить, от вони побачили, що щось пішло не так. І вони звернулись до нас і попросили його взяти. Ну, ми таким, звичайно, не займаємося, так як ми зоопарк. Але дитини стало дуже шкода. Ну, воно таке малесеньке було, вдвічі менше, ніж зараз він є. І ми забрали його на вигодовування. Вигодовували як малесеньке кошенятко. Йому було десь приблизно від 10 днів, 10-14, десь так. Він щойно тільки розплющив очі. У зоопарку тваринками милуються цілими родинами. Ми зустріли і відвідувачів з інших населених пунктів. Людмила з донечками Евеліною та Валерією приїхали із Камінь-Каширського. Спеціально приїжджаємо, щоб діткам показати тваринки, яких вони не бачили. Мені сподобався павлін. А мені подобаються хижі тварини. Лев, ведмідь, тут є в нас тигри. Тут видно, що дбають про тварин, вони такі гарні, ухожені. Видно, що є праця. Я така людина старшого покоління. 30 років назад я виходила з зоопарку, я плакала. Були такі ці звірі замучені, такі прям нещастя, а зараз радуюся. В кожної тваринки такі, вони доглянуті. Їжі, то я не знаю, скільки тої їжі. Вольєри, все в квітах, от мені подобається. Ну, дуже-дуже гарно. Якось взимку ще не разу не було. Ну, треба буде прийти взимку подивитися. Які з тваринки сподобались? Сурікати. А тобі які? Лисиці і сурікати. Мені вони сподобались, тому що вони маленькі-маленькі і вони так стають. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі. І то усі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Facebook-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. До зустрічі в ефірі.